VR. Причому повністю зробили повний цикл від самого початку, від самого ресерчу до повного продакшена в Плеймапіки, в Апсторі. Я хочу вам про те, що сказати і про цю бізнесову частину, як ми це робили, і більше, і про технічну частину в тому числі. От. Що це починалося? Ну, люди, які перший раз чують слово «густань», особливо якісь за кордону, тож густана, тож скриті, ніхто не знає, всім страшно, але ви насправді немає нічого страшного. Є в міській області трошки гір, Карпати називаються. На цих горах знаходяться скелі. На краю знаходився колись, там, тисячі років тому, знаходився прикордонний пункт, через який провозили посвітування. І це якраз пусне, на якій стояв прикордонний замок з 9 по 16 століття. Він багато раз змінювався, але колом немає прикування у Львівській області. У 70-х роках, наші пам'ятку на Тустань приїхав молодий архітектор Михайло Рожко, один з різних архітекторів, і подивився. А тут насправді ми взагалі ще не знаємо, що на цих каменях було. І почав копати. Тобто, ну, з самого початку це були прості камені. І формально ніхто не знав, ні яка фортеця виглядала, ні що там відбувалося взагалі. І після багатьох років досліджень, насправді виявилося, що можна проаналізувати цей камінь по певних позах, які знаходилися в ньому, і виконувати якусь мінімальну 3D-модель цього замку, який там стояв. Замок, прикордонна фортеця, як і стався себе видає. І за 30 років він дуже багато чого виміряв руками, вилетками. Проводилися куча експедицій. І в кінці кінців усе це було на папері. На початку 2000-х з'явилися нормальні вже комп'ютери. В Україні на них можна було вже проводити більш-менш такі великі, більш-менш обчислення. І з'явилася досить велика модель, 3D-модель, яка на даний момент важить там чисто меж порядку 30-40 мегабайт, тобто там мільйони вертексів, дуже багато даних, які вони виміряли, і від того їх відтворили майже повністю, як цей замок виглядав. Після того один з наших начальників, скажімо так, побачив це, що от є камені. І, навіть що ще раніше, на початку 2012 чи 2013-го, по-моєму, деякі студенти Львівської політехніки зробили додаток для доповненої реальності типу Тустань AR, який вони зробили там, в форматі доповненої роботи, який дозволяв показувати цей замок. Ви можете зараз побачити, як це все розглядало приблизно. І цей додаток дійсно показував замок. Але він дуже погано оверлеється все. Тобто, якщо ви бачили, як це зараз виглядає Тустань AR, тобто там усе максимально прораховане, як там дійсно все розташовано. І ми зацікавилися цією ідеєю і почали робити якісь перші дослідження цього напрямку. І взагалі з самого початку наш керівник поставив нам таке завдання зробити щось 10 разів краще, ніж було раніше. Ну, тобто це таке досить тривіальне задача в РНБ, маючи якусь задачу. Розвинути її, розвинути ідею, зробити 10 разів краще, а потім ще 10 разів краще. А потім поки робиться роботи. Ось ви бачите фотографію цих скель. І з самого початку була у нас така невеличка проблема, що ці скелі знаходяться в горах, і до них треба їхати, досить далеко їхати. Тобто це можна, звичайно, на фотографії це все робити, але ніяких розвідки не можна робити з фотографії. Ми поїхали за 120 км від Львова, по якійсь ґрунтовці майже півдорогі. Добралися туди, подивилися, блін, красиво. А
А якщо побачити, як там той замок протирається, ще красивіше. Ну і власне, наслідок того, побачити чуть-чуть наперед, як це приблизно виглядало, як ми це все бажали на місці. Ми приводили ноутбуки, на ноутбуках все перебудували, буквально в реалтаймі, коли треба було щось підтягувати. По технічній частині. З самого початку ми почали розбиратися, що ми можемо зробити. Тобто ми знали, що десь там є 3D-модель замку, про яку ми формуємо, більше ми нічого не знаємо про неї поки що. Але ми вже побачили скільки. Це була осінь 2016 року. Ніяких архітектів лабораторії не було ще в мені, ми про це не чули, був тільки комп'ютер віжен. І ми почали лазити по всяких комп'ютер віжен фреймворках, які дозволяють, в принципі, розпізнавати якісь 3D-об'єкти, якісь 3D-меш і такі речі. В принципі, на той час було не дуже багато фреймворків, які дозволяли проводити нормальний комп'ютер віжен і меш рекогнішн. І робити це все дуже стабільно, насправді, все дуже сильно тряслося, все дуже сильно залежало від топології поверхні, яку ми сканували. І це може картографія, яку ви, ну, напевно, десь бачили, якщо ви цікавились комп'ютер віжен, це чайник Q'та, куча каменів, на яких запускаються перші апки в якійсь доповненій реальності. От, це те, що ми починали. Починали ми, в принципі, навіть з Києва досліджувати фреймворки, але я про це моделі. Отримали ми навіть не моделі, а перші дані, які нам прийшли, це прийшла куча фотографій. Тобто цей Михайло Рожко, який збирав дані, він не тільки все міряв, а він все фотографував. І нам скинули дуже багато даних. Власне, це були, по-моєму, в реалі тисячі фотографій, дуже високі розмірні здатності, цих скель, з усіх взагалі ракурсів. І, в принципі, ми з цих фотографій змогли зробити те, що називається фотограмотрією. Або реконструкція з фотографій, і в результаті ми отримали певний point-cloud. Point-cloud, ви бачите, це приблизно те, як там цей камінь, яка його 3D, ну, який його 3D вигляд, маючи буквально фотографії. От, на той час це було досить складно, тобто на 700 фотографіях 4K резолюшені на дуже хорошому проці. Це розпізнавання зайняло насправді 6 днів. Це дуже багато. Ну, це тільки частина насправді майже. Повністю він весь десь тут зображений, це погано видно. От, такі зелені точечки. І після того, маючи цей меш, ми змогли до деяких фотографій прорахувати точні лінії місцезнаходження конкретно для наших фотографій. Чому для наших фотографій? Ті фотографії, які були, вони робилися з різних місць, з яких був красивий вид, але ви бачите, там далеко сенатися, не посвідчим був сьогодні. І туди людям досить складно залізти, насправді. Тобто ми там реально дуже небезпечно ділами займалися. І з цих фотографій дуже багато нічого не витягнеш. І ніякі там відвідувачі не підуть, а не полізуть. І ми відповідно зробили свої фотографії з точок point of view людей, які було б, ну, з яких дуже зручно дивитися. А з яких зручно дивитися? Ну, не віддавалочок, які знаходяться, щоб ви могли там сидіти і дивитися. Прямо на вході виявляється, як воно що не було. От. І після того ми почали для різних фотографій вичислювати їхнє місцезнаходження, тренити модель. Не, ну, цього інфірмічного рекогнішена на ній ми все це зробили. І ми почали опікатися на дуже різних проблем. Перша проблема – це те, що ви бачите фотографії з одного і того самого ракурсу в хмарну погоду і в сонячну погоду. І ви бачите, що це два однакові камені, насправді. Але комп'ютер цього не бачить. Для нього це два зовсім різні зображення. Зовсім-зовсім. І для того, щоб вирішити цю проблему розпізнання цих каменів в різні часи доби, ми почали гуглити, насправді, і засувалися, що на той час взагалі немає таких рішень.
application, який дозволяє зробити якісь такі розпізнавання. Насправді, це зараз, буквально тиждень тому, запустився Google Maps AI, який дозволяє, в принципі, розпізнавати певні типової поверхні 3D при різних світлових умовах, але ми ж поки не знаємо, як це працює. І тому, в принципі, єдиним нашим випадком було просто там залишитися на цілий день, на тусканні з 8 ранку до 10 вечора, фотографувати через кожну годину ці камені і тренити моделі. Ну, під тренити моделі маємо на увазі те, що ми взяли фреймворки доповненої реальності, який називається луфорія. І ця луфорія на хід приймає кучу різних фотографій, і на вихід вона нам дозволяє розпізнавати всі зображення, які ми її зготували. Якщо це зробити з багатьма зображеннями, відповідно все буде розпізнаватися дуже гарненько. Інша проблема була в тому, що зліва ви бачите ту модель, яку нам дали. Нам модель дали дуже погано. З дуже поганими... ну, там, коротше, взагалі усі фейси, всі еджі, вони настільки якось перебували всі вкладені, що по ньому не можна було ніяких спрощень робити. Модель велика, важка, але її сертифікацію зробити автоматично на режимі взагалі було неможливо. От. І знову ж таки питання, як та модель буде виглядати там, на місці? Тобто все, що ви бачите на фотографіях, це насправді не зовсім те. Зовсім те буде конкретно, якщо ви приїдете на тусканні, і побачите, що так воно дійсно вписується в рельєф. Ми використали технологію Unity, Global Illumination, яка називається, яка дозволяє отримати досить реалістичне зображення і текстури замку при певних світлових умовах, формально кажучи, забайкали їх, і могли б, в принципі, реал-тайм рахувати, але відповідні девайси, в принципі, не можуть дуже радно рахувати такі текстури. І ми їх просто забайкали, і зараз усі вони виглядають однаково. От. Інша проблема, яка вже вирізла потім, це те, що наші фотографії, які ми поробили, вони плоскі. А цей тедозамок, він об'ємний, і камені об'ємні, і все об'ємне. Почали розбиратися, як зробити так, щоб цей замок ну, не виглядав поверх камені, а якби ну, сидів на них. І, в принципі, вони повирізали маски. І ну, на масках зробили от щось таке, що ви бачите. Після цього було ще куча різних проблем. Тобто, ну, насправді, на цей момент пройшло десь півроку, з яких ми половину часу, насправді, копали, щоб нам копали директора тусканні, щоб він надавався моделі, щоб він надавався фотографії. І, ну, це, напевно, знайомо тим людям, які роблять дуже великі продукти. Після того ми ще півроку, насправді, реалізувалися все. От, поки ми отримали ліцензії до всього, поки ми заливали апки на всякі апстори, що займає не один день, не один тиждень навіть. Це було складно. Це саме дуже важко говорити, але ми надалі. Потім ще всякі екстремальні конференції, на яких ми показували, як наша програмка працює. Це фотографія з IT-арени, яка була цієї осінь у дворі, де нам не дали місце, де ми можемо це показувати. Ми ще ще якісь місця побували на фоні, де ходила частина людей, і там ми їм показували, що ми вміємо. І після цього ми захотіли піти ще далі, щоб наша програма була доступна не тільки для користувачів в Тусані, а і будь-який інший замок, або будь-яка інша пам'ятка, яка може, яка має ну, якусь схожу проблему, що на ній стояв або замок, або щось інше, що зараз немає. Ми заопросовували наш код, його можна собі скачати, запустити, підлаштувати під свою конкретну ситуацію і, власне, використовувати тільки так. Тобто зараз ми, наприклад, знаємо, що нам написали з Романуса, здається, замку, і теж питають, чи могли б ми їм зробити щось схоже. Ну, тобто тут так само можете просто тусані рядом, яка би пошукати і знайти повністю репозиторію, в якому знаходиться код, який зараз залізаний, просто ну, збігати його і все. Що далі? Поки ми робили це, цю програму, ми її робили спочатку весни до кінця осені минулого року. Ми зовсім забули про зиму.
І коли не зарелізувалися, це виявилося, що наша програмка зимою не працює, бо зимою камені виглядають ще зовсім інакше. Тобто, ну, цей сніг, він повністю зливається з небом, навіть люди не зовсім розрізняють сніг і небо дехто зверху. І ми ще в такому гоп-стоп режимі допрацьовували це все швиденько, щоб люди могли зимою туди приїжджати і так само дивитися. Також ми працюємо над розробкою VR-аплікейшн для Тустені. Це, знову ж таки, Тустен VR на Дейдіні, яку ви сьогодні бачили. Ми зараз працюємо над Тустен VR для більш таких рішень десктопних, але, скажімо так, це буде десктопні, вони будуть просто фіксовані. І, ну, кажучи чуть-чуть по секрету, ми готуємо на цьогорічний івент, який проводиться кожного року в Тустені, на якому вони розповідають про історичну спадщину. Ми готуємо такий VR-експіріенс, в якому люди зможуть політати навколо Тустені, причому реально політати. На цьому все. Дякую вам, що послухали мене. Це була така коротенька саме того, що ми робили. Одне питання задати. Вопрос для перепознання. Нінтендо з планами, вони, по-моєму, не залежать від освітлення. З планами нормально працює на розпознаванні лиць, а тут, власне, как бы, два силуета гори. Ну, формально так. Це, ну, тобто, в принципі, хороша ідея. От. Зараз, конкретно кажучи, мінус, тобто, було робити літнє, зимнє, потім осіннє, весеннє, що реліз. Задача була в тому, щоб чоловік в будь-яке время года приїхав, наложив тустень, ну, смысле, їх модель, і вона совпала. Про те було питання, так. В принципі, силует, остався один і тот же. Ну, скажу так, силует не один і тот же, камені просте ростуть дерева, у них падає сніг, і вони завжди все дуже красиво. В принципі, на цих зображеннях папка працює, ну, формально в 99% випадків, коли її використовують, буквально 8 ранку або 8 вечора від сходу до заходу сонця. Супер. Так, я...